подивитися Верес ТВ. Два тижні паузи у чемпіонаті завершено, а це означає, що повертаються матчі української прем'єр-ліги. Ми вже на стадіоні «Авангард», чекаємо потихеньку прихід команди і вирішили поспілкуватися з нашими гравцями, яку пісню вони слухають перед матчем, або просто яка музика є їхньою улюбленою. Приємного перегляду! Яку музику напередодні матчів слухаєш? Яка тебе, можливо, надихає? Ну, з останніх, з улюблених – «Let the drummer kick». Це я не знаю, як так? Всі пісні. Чи та випусти його! Сосопав Лєшеві. I don't know. Maybe some Georgian music. Яку пісню ти слухаєш перед матчем, яка тебе мотивує? Як так ми йдемо. Іва Бобал, друзі мої. Так. В небесах. Носа, носа. Олександре, музика, яка тебе мотивує перед матчем? Don't Stop Believin'. Dior Pop Smoke. Castle in the Snow. Зусилля Волошина або Козак гуляли. Моя любима пісня «Золото Карпат». Золото пісень! Після останнього домашнього поєдинку декілька днів у нашої команди були вихідними. Далі ми вирушили до Житомира, де зіграли хороший спаринг з житомирським поліцям. Тоді поєдинок завершився нічийним рахунком. Ну а далі на червоно-чорних очікувало відновлення. І, звісно, розпочався активний тижневий цикл підготовки до нового опонента, а саме одеського Чорноморця. Протягом цих двох тижнів ми важко тренувались. Всі хлопці добре працювали, тому я сподіваюся, що ми добре використали цю паузу у чемпіонаті та добре підготувалися до цього матчу. Ти вже зустрічався з цим опонентом і також відзначався у воротах нашого суперника. Кожна гра в цьому чемпіонаті складна, а Чорноморець – дуже непростий суперник, який хоч і мав декілька невдалих матчів, проте зараз вони прокинулися, та я вважаю, що для нас буде важка гра. Я сподіваюся, що ми зможемо здобути ще одну перемогу. Якщо пригадувати останню гру, звісно, я був дуже радий, що мені вдалося відзначитися голом у воротах суперника. Сподіваюся, що зможу повторити це і в наступному матчі. Яка цілком атмосфера в команді? Атмосфера в команді зараз дуже хороша. Після останньої перемоги ми всі були дуже задоволені. Я сподіваюся, що ми продовжимо цю переможну атмосферу. Друзі, на превеликий жаль, футбол без травм та пошкоджень не буває. Тому наразі у нас відсутні двоє гравців – це Андрій Кожухар та Василь Гакман. У Василя Гакмана пошкодження зв'язу колінного суглобу та мінісків. Він отримав це пошкодження ще в минулому протистоянні проти Луганської «Зорі». Та наразі успішно переніс операцію і готується до відновлення. Тому, звісно, побажаємо тобі, Василю, якнайшвидше повернутися до нас на футбольне поле. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Мелета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівникарт Юра. Позаду мене вже йде активне тренування, та також ми поспілкувалися з нашим тренером Романом Михайловичем Ганзеном, поцікавилися в нього, на що зараз пріоритетно ставлять акценти в тренуваннях та підготовці до нового опонента. А також він нам розповів, які є цікаві стандарти, цікаві розіграші стандартів у такого суперника, як Чорноморець. Вивчали їхні сильні сторони, слабкі сторони, давали дозовану інформацію нашим гравцям, команді його готувалися, як протидіяти їхнім сильним сторонам, як використовувати їхні слабкі місця в неділю. Давайте пригадаємо ось цей спаринг з Поліссям. Наскільки він був важливий для нашої команди та які висновки зробив тренерський штаб і сама команда вже після нього? Ми заповнили паузу на збірні грою з хорошим суперником, дійсно з кваліфікованою командою, отримали багато інформації в цій грі. Подивилися по-інакшому на деяких гравців, зробили певні висновки і з новою інформацією готуємося до Чорноморця. Розбираючи стандарти суперника, чи є якісь цікаві розіграші в їхньому розпорядженні? Так, вони в цій фазі достатньо цікаво діють, вони можуть використовувати і прямі подачі, і розіграші через короткі передачі.
буде цікаво. Сподіваюся, ми зможемо їм протиставити свої взаємодії. Хочеться також вам розповісти і про сам клуб «Чорноморець». Він був заснований в 1936 році. Незважаючи на злети і падіння, «Чорноморець» ніколи не припиняв своє існування та нижче першої ліги не опускався. Можна сказати, що наш суперник є одним із флагманів українського футболу. Якщо в цілому пригадувати наші зустрічі, то їх було 25. 11 перемог на стороні одеситів та 11 на стороні рівнян. Але в останніх трьох виїзних поєдинках перемога була саме на нашій стороні. Тому, звісно, сподіваємося, що ця позитивна статистика, вона продовжиться. Як ви всі пам'ятаєте, минулий свій сезон в нашій команді провів Євген Пас. До речі, він є вихованцем ФК «Чорноморця». А наразі Євген тренує маленьких голкіперів в академії ФК «Чорноморець». Ми вирішили запитати в нього, як йому бути у новій ролі тренера і дізнатися, що він думає про зустріч обох супер таких як Верес та Чорноморець. Добрий день, вболівальники Вереса. Я завершив свою кар'єру професійного футболіста та виконую обов'язки тренера вратарів в Академії Чорноморця. Почуваю себе добре, вчусь. Вже два тижні, як займаюся з дітьми, з підлітками в Академії. І новий досвід для мене. Буду старатися виконувати його добре, на совість і допомагати молоді у їх майбутньому. А стосовно гри у неділю, я обов'язково приїду на стадіон та буду вболівати за красивий футбол. Тому що і Верес моя команда, і Чорноморець моя команда, в якій я грав. Буду радий всіх бачити і гравців, і тренерів, персонал. Обов'язково поспілкуємося, так що побачимося в неділю. Гарного всім дня. Ну що, 18 числа ввечері наша команда вирушає до Одеси, а вже 19-го на них очікує передматчеве тренування і, можливо, вечірня прогулянка містом. А 20 жовтня вони вирушать до стадіону «Чорноморець», де о 15:30 зіграють з одеським «Чорноморцем». Неважливо, чи ми в самому місті, чи ми на відстані, ми готові вболівати за нашу команду, тому готуємося, звісно, до переможного результату. Ну, а з тебе вподобайка, підписка та пишіть свої варіанти у коментарях, як завершиться це протистояння. Та до нових зустрічей, па-па!